Виконання Україною критерію підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом обговорюватиме Рада ЄС за кілька годин. У Люксембурзі вивчатимуть прогрес Києва у цьому питанні і мають вирішити, чи укладати договір на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Він, нагадаю, стартує 28 листопада. ЄС чекає від України відчутних зрушень, зокрема реформи виборчого законодавства та боротьби з практикою вибіркового правосуддя. Загалом у перелікові 11 вимог.